пані Ярослава народилася у Львові 1929 року і 17 липня їй буде 87. І знаю, що рідні та друзі називають вас Сяйця. Таке запитання на початок, чому Сяйця? Шановне товариство, мені дуже приємно, що мене запросили на сьогоднішній день на таку зустріч з такими приємними молодими людьми. Відразу хочу пояснити, чому мене назвали Сяйця. То є, знаєте, унікальний той виклик. Коли моя мама була в роддомі, я прийшла на світ, а тоді батько дуже тішився мною. І були тоді цукерки Фортуни Нової, це була фабрика, яка випускала, вони були дуже солодкі. І батько приносив їх мамі і каже, ой, які вони добрі, які вони смачні. І від того часу мені дали кличку Сяйця, от бо я вас не пояснюю. Отож, хотілося б, напевно, говорити на такі солодкі, приємні теми. І багато хто з вас, я знаю, у вас насичений графік, і багато хто вже хотів би потрапити у майстерню шоколаду. Але, насправді, сьогодні в нас така серйозна зустріч, розмова про минуле, про те, коли Львів був досить неспокійним місцем, коли людям було неспокійно в цьому місці. І важливо нам також усвідомити, що це те, що відбувалося, коли тут були тоталітарні режими, так? І дуже часто тобто, воно не зникає. Зокрема, ми маємо таку ситуацію зараз подібну з порушенням прав і зневагою до людей на сході України. І так ніби вступ до нашої розмови. Хочу процитувати вам журналістку Марію Варфоломєєву, можливо, ви чули про таку, яка понад рік до березня цього року перебувала в полоні ЛНР. Ось що каже Марія. Ти живеш, будуєш плани на майбутнє, а потім якісь люди вирішують, що тебе потрібно використати для своїх цілей. Наприклад, у зоопарку нема справжнього слона, бо він дуже дорогий. Тому взяли маленьке поні, приклеїли йому вуха, хобот і зробили з нього антигероя. Мовляв, усі проблеми нашої республіки через тебе. Отож, щось подібне з людьми робив, зокрема, радянський тоталітарний режим і створював таких собі антигероїв, так? Людей, які були не згідні з режимом. Зокрема, у пані Сяйці в родині із 17 осіб 16 було заарештовано і не всі повернулися. Отож, повертаємося до Львова 1930-х років. Саме 1929-го народилася пані Сяйця у Львові. І перше моє запитання, яке нам цікаво було би почути. Скажіть, будь ласка, які фактори, люди, події вплинули на ваше формування, на формування вашого світогляду в дитинстві? Я мушу згадати спочатку, самого початку, за своїх батьків. Мій батько, Полюга Іван, був старшиною Української Галицької армії. Це був 18-19 роки, коли він брав участь в боях за Львів. А після цього вже почало формуватися студентство і створювати український підпільний таємний університет. Поясню чому. Тому що Запольщі не давали можливості українцям вчитися, і молодь мусила гуртуватися тільки для того, щоб здобувати знання. Зверталися були до ректора університету польського Казиміра. Ну, він сказав так, що я можу прийняти українців на студії тільки тоді, коли вони відбудуть свій час відповідний, і якщо вони перейдуть на католицизм. Ну, і в той час прийшлося українці гуртуватися і створювати так званий український таємний університет. Український таємний університет мав велике значення в цей час, тому що бракувало у нас інтелігенції, а ту інтелігенцію треба було все-таки заповнити всі можливості становища, щоб все-таки розвивалася наша українська нація. Взагалі були дуже тяжкі умови для студіювання, а все-таки він інститут існував протягом 5 років. Він випустив 1500 студентів, які вийшли вже з вищою освітою і могли займати більш-менш великі пости. Під час студії батько був арештований.
був дуже тяжко в зв'язку з арештом, був побитий, катований. І це один із шефів поліції, значить, дуже познущався над ним. Ну, а я вже не буду дуже в деталі входити, тому що тут тонкості. Після закінчення університету працював в матірному товаристві «Просвіта». «Просвіта» зіграла дуже величезну роботу на розвиток культурного національного визволення України. Ну, і то я кілька слів про батька хочу сказати. Двома словами про маму. Моя мама також і родженка є з Львова. Під час українізації, то був 19-20 роки в Великій Україні, вона разом із своєю сім'єю, з батьком, із цілою родиною виїхала на Велику Україну для того, щоб, здавалося, будувати Україну в Радянському Союзі. Але не сталося так, як гадалося. Сталося таке, що почалися арешти. Багато сімей, які поприїжджали з Галичини для розбудови України, були арештовані, були суджені і були страчені. І батько і до себе вдалося щасливо вернутися назад на Україну. Мама там кінчала гімназію, а так само театральні студії. Був такий дуже визначний, видатний художник, мистець, театрал Курбас. І під його Курбаса мама студіювала. Вернулася вона на Україну і відразу поступила в Український таємний університет. Закінчила вона філософію. Після закінчення університету, значить, вже тоді приступила до суспільно-громадської роботи. Мама працювала в рідній школі імені князя Льва. В цей час було декілька шкіл, називалося рідної школи. Чому рідна школа? Вона була приватна. Вона виховувала в боку такому національному дусі своє молоде покоління, молодь свою учнів. Ця школа була оплатна, і треба було за нього. А так, оскільки хотілося охопити як можна більше дітей, щоб не піддаватися полонізації, а щоб вони були справжніми патріотами України, значить, в тій школі давали великі, глибокі знання. Але школа була, за школу треба було платити. І так, оскільки мама була режисером дитячих імпрес, вони давали дуже багато імпрес на сцені. Вони були дійсності виконували вони як театрали. Ну і як, знаєте, дуже гарно. І за закуплені квитки, а саля була, звичайно, переповнена вщерть, і за ті квитки отримували рідну школу, отримували бідних дітей, отримували сиріт і оплачували вчителя. То була така велика, значить, робота допоміжна для молоді нашої, для дітей, учнів. У мене запитання. Ми знаємо, що в 1935-39 роках пані Ярослава навчалася в рідній школі імені князя Льва. Пані Сяйце, скажіть нам, що ви там робили? Тобто, тому що, окрім того, що мама організовувала ці всі вистави, діти брали участь. І, зокрема, пані Сяйця і її старший брат Любомир. В школі нас були вчителі, які мали великий вплив на наше виховання, тому що нас вчили любити свою націю, любити свій народ, любити свою країну, старатися як можна більше вивчатись, щоб мати добувати глибокі знання. Бо сказали, що тільки при глибокому знанні Україна наша може бути як така розвинена, розумна. Діти прагне приймали участь у усіх гуртках, які були створені. Були в цей час в школі, проводилися свята Святого Миколая, свято книжки, свято просвіти, де самі діти продавали книжки. А за ті книжки, ті гроші йшли вже так само на рідну школу. І, так як я сказала, що відбувалися ті імпрези. А бачите, грошей тоді не було на це, щоб держава не виділяла. То самі матері готували костюми,
всі декорації тільки для того, щоб за свої власні гроші, щоб тільки осягнути зібрані гроші, щоб вони пішли на отримання цієї школи. Ну, на мене великий вплив зіграв, безперечно, виховання. Ще мушу ще сказати, що таке, що у нас вдома знаходилося дуже багато документів архівальних, архів свій домашній. А чим, в чому він заключався? В тому, що було дуже багато газет, в яких опубліковували про арешти і громадську суспільну працю моїх батьків. Була видана книжка польська, був такий письменник Жеромський, де згадував в цій книжці, як батько попав, значить, в тюрму, де наскільки над ним знущалися тільки за це, що він одночасно, коли працював в університеті, мав документи з студентів і вимагали, значить, поліція вимагала, щоб видати тих студентів. Бо тоді в той час арештували і не було права. Вони вчилися в різних таких, не мали свого власного приміщення. І університет не мав з виклади, проводилися в різних місцях, от такі, як в рідній школі, в науковому товаристві імені Шевченка, в якихось катакомбах, в приватних помешканнях. Був такий професор Панчишин, в цей час дуже такий свідомий, він був проректором університету. Навіть в нього в хаті відбувалося заняття. І мушу вам сказати, що настільки великі, глибокі знання мали студенти, що коли наші студенти поїхали, були в Чехословаччину, в Чехію в той час, то президент Масарик сказав, якщо б я мав таких студентів, то я б не знаю, яку б я мав розвиток якої культури і знань. Вони були дуже глибоко освічені тому, що хотіли здобувати знання і хотіли, значить, їх ніхто не примушував. Навіть заняття, прошу уявити собі, що проводилося навіть в літі, на Кайзервальді, це є у нас місце таке, знаєте, де відпочинкове є. І в різних місцях, де тільки можна було. А секретаріат і канцелярія мала великий зв'язок між студентами і з викладачами. Ви мусили їх, значить, підготовляти, де проходити були заняття, в яких місцях, ну і контактуватися з ними. Велика робота була проведена. Так, які були міжнаціональні стосунки між, зокрема, на своєму прикладі, своєму досвіді, своєї сім'ї, у Львові до 39-го року, до того часу, коли прийшли до Львова вже перші совіти? Ви знаєте, у нас було дуже багато поляків, і було дуже багато євреїв, і багато інших національностей. Але мушу сказати, що такої різниці ми не робили. Примір там такий, в школі, коли виходили зі школи, зустрічалися із дівчатками, які виходили із польської школи, віталися, бавилися. По сусідству я мала товаришок, які були польки. І ми дуже гарно знаходили спільну мову. У нашому будинку, в якому я мешкала, одним поверхом нижче мешкав доцент політехнічного інституту, який мав три доні. І в 39-й рік большевики, коли прийшли, арештували їхнього батька, і мама осталася з трьома дітьми. Фактично вона не працювала. Ну і батьки мої допомагали, матеріально допомагали. Щось підготовили, щось зварили. Весь час сказав, іти, треба допомогти їм, тому що вони бідні є. Трошечки далі від нашої Кам'янці мешкали євреї, жидів. Цей час, 39-й рік, коли почалося, ви знаєте, починалася гінка на євреїв. Отож, ми переходимо вже до Львова 1939 року. Як ви знаєте, в цей час до Львова прийшли перші совіти, так? В той час, коли Німеччина напала на Польщу. Львів опинився, вже тут була радянська окупація, прийшла радянська влада, яка тут існує, якби до 41-го року робила те, що вважала за потрібне, так? І які зміни відбулися? Тобто, от основне, що вам запам'яталося за цей період з вашого життя, з життя вашої родини,
39-41 року? В 39-му році у нас змінилося зовсім трип життя. Так і оскільки що ученицею була, то в школі у нас весь світі образи Шевченко, Франко, і Леся Українка. Як тільки з приходом радянської влади прийшлося це все знімати і почали вивішувати свої портрети Сталіна, Леніна і всяких їхніх вождів. Змінилося зовсім навчання в школі. Попроїжджали зі сходу дуже багато учителів, які в основу заповнювали місця отих попередніх. Ідеологічному фронті в нас зовсім інакше змінилося. Національний дух відпав. Значить, починалося виховання все ціло в комуністичному дусі. Почалися всюди лозунки. І тільки радянська влада, яка прийшла вас визволити, от ви будете жити за нашими даними. Но, релігії вже перестали, в школі не вчили. Російська мова мала перше місце здобуття. І почали заставляти нас вступати в комсомол. Спочатку піонери, тоді малі, а пізніше комсомол. В школі, якщо взяти в побуті, то зовсім змінилося життя. По-перше, в магазинах. Магазини стали порожні. Нічого купити не можна було. Якщо можна було дістати 200 грам масла, то треба було стояти декілька годин за ним в черзі. Тяжко було дістати цукор. Взагалі продукти щезли абсолютно зі всього. А якщо привезли якусь мануфактуру, чи то, якісь панчішки, чи скарпетки, чи що-небудь, то черги були величезні, то було щось немове. Життя змінилося абсолютно на 180 градусів. Ну, а найважніше, було життя, трип життя став зовсім інакшим. Почалися підслуховування, почалися доноси. Не вільно було гуртуватися людям. Всюди були сексоти. Що це було за сексоти? То були люди, які доносили на воді, що де твориться. Гуртуватися не вільно було. Ну і починалися арешти. Арешти почалися інтелігенції, не тільки української, а так само і поляків, так само і євреїв. От, наприклад, в медичному інституті були професори, яких всіх ви арештували, а пізніше їх розстріляли і знищили. Так життя зовсім інший трип життя. Тож, а скажіть, будь ласка, нам ще, як прихід радянської влади позначився на долі вашої так, родини особисто? Почалися арешти. Арешти почалися національно свідомих людей, антиінтелігенції, а не тільки інтелігенції, де тільки було на кого доніс, які доносили, так і зараз арешти. І найстрашніше, що ті арешти відправляли тих всіх людей в тюрми. А тут така тюрма Наонського, тюрма, яка, значить, себе захоплювала. Там тисячі народу знаходилося. Між іншим і арештували мого батька. Допити і слідство велися дуже з таким суворо, бійкою, лайкою, приниженням людської гідності. І в 1941 році, як тільки відходили большевики, вони мордували цих людей, які були в тюрмах, всіх помордували їх. Причому мордували їх в страшний спосіб. Настільки, що було жінкам була вагітна, то розпорювало живіт. Було такі, що було припняті на хресті. Було такий жахливий стих, що язик був прибитий до дошки. Жахливі умови, і після їхнього відходу, то тюрми були заповнені цілі гори трупів. Трупи були поскладені цілими великими накладами, заливали їх, були вапном, щоб не було настільки. А було настільки, навіть що було і навіть людей живцем замуровували в камерах. Так що і в тому так. В тому числі і замордували мого рідного вуйка.
коли розкрили в'язниці, то такий страшний сморід був, і такий, що просто неможливо було дивитися. Там сотні тисяч людей лежало покотом в різних камерах. Ну, а решта, а частина їх вивозили, розумієш, на подвір'я. Там та гора була ціла. Люди, як приходили, то було страх дивитися. То був 1941 рік, 30 червня. Невеличке уточнення щодо того, що сказала пані Ярослава. Заарештували перші совіти дядька і батька. Дядько залишився в тюрмі, а тата пані Ярослави, мамі вдалося визволити через якісь свої приватні контакти. І, власне, тільки через те, що його визволили, він, можливо, не загинув. Тому що дядько був замордований в тюрмах, як і багато політв'язнів, яких замордували совіти, коли вони поспіхом залишали Львів через наступ німецьких військ. І в цей час, це червень місяць, так трошки такий бекграунд, щоб ми розуміли, про що йдеться, бо зараз буде йтися про нацистську окупацію. Червень місяць, коли німецькі війська прийшли, люди відкривають тюрми, там є замордовані в'язні, так? Це червень, кінець червня. З іншої сторони, українські націоналісти користаються можливістю і проголошують у Львові 30 червня 1941 року акт відновлення української держави. Цікаво, чи ви як учасницею яких подій 41-го року, от червня, літа 41-го року ви були? 31 червня 1941 року відбувся акт відновлення української державності. Це було проголошення одним із провідників Ярославом Стецьком. Акт відновлення зіграв величезну роль і піднявся народ, думаючи про це, що створиться українська держава. Народу було дуже багато, більше тисяч. А де? Це було в ринку, в будинку просвіти. Народ зібрався, був страшно втішений і радісний. Думав, що в дійсності ми будемо мати свою незалежну українську державу. Знаєте, люди настільки були, що були, мали з собою значки, попришивали синьо-жовті стяжечки, значить, вітали один одного. Ейфорія була неймовірна. Я навіть пам'ятаю слова мого батька, коли йшов ми назад, і каже, знаєш, коли я сидів на чорному пісному хлібі і водичці, коли я тільки мав свою самостійну, незалежну українську державу. Ну, на жаль, не сталося так, як гадалося. Тож 1941 і 44 роки – це період нацистської окупації. В цей час, на відміну від радянської влади, було більше волі, такої якби, свободи у культурному, освітньому житті. Нацисти більше дозволяли, ніж радянська влада. І в цей час пані Ярослава навчалася у гімназії, Львівська державна академічна гімназія. Так? Хочемо почути трошки, як відбувалося там навчання, і чи були якісь люди, які вплинули на ваше формування подальше? Гімназія життя зовсім стало протилежним попереднього. Значить, вже знову з'явилися у нас і портрети Шевченка, і Франка. Мали ми дуже сильних викладачів. Наприклад, у мене вчив історик Іван Крип'якєвич. Це був історик, який видав дуже багато своїх монографій, книжок. Був він учителем, учнем історика Грушевського, видатна постать. Другий в гімназії вчила мене Олена Степанівна. Олена Степанівна була старшиною українських січових стрільців. А українські січові стрільці в 1914 році утворилися, вони вели боротьбу, значить, і вона, одна із, як офіцер, з нами проводила дуже цікаві заняття. Заняття, вона навіть почала з нами проводити так званий політичний кружок.
гурток. Так. Цей політичний гурток мав завдання, щоб, значить, посилено вивчити історію України, географію, так по типу політекономії. Ходила з нами, розказувала нам, як відбувалися бої, в яких вона участь приймала в 14-му році. Це було 14-й рік, це була війна, Перша світова війна, де дуже багато січових стрільців наших приймали участь. І вона в тому числі, як одна із жінок, одна із перших, який приймав. Українську літературу вчив професор Почовський, видатний поет. Навіть коли я пішла на цвинтарі в Чаківському, може і побачити, його могила, і він і написано було: «О, золоті ворота стояти вам, ще там, колись, де ви стояли». Такий видатний був. Перейдемо до 44-го року, коли вже мали наступати знову радянські війська. І родина пані Ярослава дізналася, що совіти наступають, і страх виник того, що їх арештують. І вирішують, пані Ярослава, як відбувалися події, чому ви вирішили покинути так тут житло і перебратися? В 1944 році, в зв'язку з тим, що мої батьки брали активну участь в суспільно-громадській політичній діяльності, свідомі того було, що вони будуть арештовані. Тим більше, що арештований був в 41-му році батько. І, значить, рішила вся родина перебратися за кордон, щоб значить, позбутися тих всіх. Ну і батьки перебрали, поїхали ми в Карпати, через Карпати мали перебиратися за кордон. Тимчасово в Карпатах нас захопили, і ми в Карпатах побули всього 4 місяці. Цей час була так звана свобідна наша Свобідна республіка. Не було ні німців, не було ні большевиків, а в цей час вже була українська повстанська армія. Ну, можу я, може, двома словами сказати про українську повстанську армію. Вона утворилася в 42-му році на Волині. Знаєте про це, що в цей час, коли були наложені дуже великі контингенти, коли людей, розумієте, переслідували, коли були розстріли, коли підпалювали будинки і невинних людей арештували, а там була польська АК, армія краєва, одночасно більшовицькі партизани, ну і німці. І прийшлося створювати самооборону. А від самооборони, значить, прийняли, перебрали свою акцію організацію українських націоналістів. Тож в Карпатах, коли пані Ярослава і сім'єю приїхали туди в надії, щоб перебратися за кордон, там були повстанці, так? Так. І чому вам не вдалося, якби ви пояснили, тому що вже радянська армія наступала, вийшла така неможливість, чи як, чому? Так, в зв'язку з тим, що якраз прийшла Червона армія, і тоді абсолютно не було вже можливості перебратися за кордон. І тоді в Карпатах, коли ми опинилися, це було в Верхній Рожанці, була створена старшинська школа УПА. Що це було за старшинська школа? Це було так, як офіцерська школа, де вишколювали наших військових. Там мали вони дуже сильних викладачів, і вона відіграла величезну роль, тому що фактично у нас в армії було дуже мало офіцерів, дуже мало було старшин, і треба було, значить, провести підготовку для їх вивчення. Ну і таким чином ми, батьки, познайомилися і почали співпрацювати. А було таке, що, значить, коли наступали вже большевики, приходилося підпіллю септо української повстанської армії перебиратися з місця на місце, значить, і частину переходити навіть за кордон. Ну і йшли масові народу, треба було їм допомогти. Так що жінки, мамця в тому числі, збирали від господарів селян харчі, варили в величезних котлах
страви, і пекли хліб. І я стояла на при дорозі, і ми, значить, тих бідних, які голодні і ще сполошені, їх треба було накормити. Родина залишила своє житло, можливо, ви розкажете, тобто вони повертаються до Львова, але вже не мають свого житла. Як так сталося, що ви повернули? Так, я ще тільки одну хвилиночку хочу сказати, що ми були запрошені на присягу, яку приймали у пісті старшинська школа. І тоді відбувалася служба Божа і концерт. І після того, значить, вже ми в дійсності вже змушені були вертатися домів. Коли ми від'їжджали, батьки оставили помешкання своїм знайомим, які приїхали зі східних областей, і сказали, що якщо ми привернемося, то прошу нам звільнити помешкання. Помешкання зі всім добром, яке було. Ну, на жаль, коли вернулися, не було куди дітися. Вони нас не допустили. І змушені ми були перебратися на інше помешкання, це де наша тета нас влаштувала на цей час. І з 1944 року по 48 рік наше помешкання стало зв'язковим головного проводу УПА. Українська повстанська армія була армією, яка отримувалася на своїх власних силах. І Деголь сказав був про це, що якщо б я мав таку сильну армію, то ні один німецький чобіт не переступив би мою державу, мою землю. Вона опиралася одночасно на допомогою селянства, і люди допомагали. Бо якби не було допомоги зі сторони населення, то безперечно їм би було тяжко прожити. Чому? Тому що треба було і заготовки, і одягу, і взуття, і харчів, і господарників. А це все було на своїх власних силах. І окрім того, що селяни, де відбувалося, вони більшості знаходилися в тих місцях, де ліси, бо інакше не мали де можливості, по хатах. І ви знаєте, йшли величезні облави. Мирослава, трошки повернемося до вашого конкретно помешкання, як зв'язкового. Да. Угу. Значить, помешкання, як я вже сказала, стало зв'язковим головного проводу. Що це означає головного проводу? Провід, який очолював якраз українську повстанську армію. Головним провідником був Роман Шухевич. Він мав своїх зв'язкових. Армія була дуже підпорядкована, армія була дуже організована, армія була національно визвольна, яка в цей час вела війну, боролася проти поляків, які АК, проти німців, які наступали, ну і большевиків. Так. Ну і треба було допомагати. Таким чином приходили до нас молоді люди, які в цей час були зв'язковими. Такими зв'язковими була відома така Катерина Зарицька. Це була, вона була дочкою професора університету. Батько її працював, був за кафедрою математики. Вона була членкинею ОУН вже з 1939 року. Була дуже відома. Була друга була Галина Дидак. Бо вона учителькою, так само з 30-40-го року була учасницею ООН. Вони приходили зі зобов'язаннями, які потрібно їй робити. Отже, що проводилося? Треба було діставати батарейки до приймачів. Треба було діставати приймачі. Треба було діставати для підпілля нелегальні паспорти і нелегальні, щоб якщо люди йдуть, мають якусь роботу, дають їм, то їм треба було дати паспорт, щоб вони могли ним користуватися. Треба було діставати медикаменти, треба було діставати літературу.
І це все про літературу. І це все приходилося, значить, добиватися. Скажіть, будь ласка, що робили конкретно так? Ви? Моїм завданням було передавати грипси. Грипси – то є секретні записки. Потрібно було діставати медикаменти. Отже, я по всіх аптеках, які були у Львові, старався звідти діставати медикаменти, перев'язочний апарат. І це все формували в помешканні. Треба було дістав цю флящинку ціаністого калію. А ціаністий калій, як ви знаєте, це є величезна отрута. А її треба було в обрідіваних дозах розфасовувати маленькі ампули і запаювати їх, і пізніше вони передавалися в провід, щоб, не дай Бог, в екстремальних випадках не дістатися живим в руки. І таки якраз одну таку із ампул розкусила була Катерина Зарицька, і нам здавалося, що вона загинула. Ну, на жаль, большевики зорієнтувалися, вони випомпували і оставили її в живих, а після того, щоб її можна було, щоб можна було її мордувати. Брат пані Ярослави був одним із особистих охоронців Романа Шухевича, Любомир Полюга. В 47-му році його арештовують. Спочатку він якби був змушений піти з дому, тому що його вже намагалися арештувати. В 47-му році арештовують брата, а 48-го року навесні, у квітні, арештовують батьків. А тата засуджують на 25 років таборів і маму також на 25 років таборів суворого режиму. Як відбувався цей арешт? До помешкання вірвалося 6 чоловік військових. Змушені, розставили нас по всіх по різних кімнатах. Не вільно було нам спільно, ми не мали можливості з собою спілкуватися. Зробили в хаті обшук. Настільки, розумієте, що все абсолютно перевернуло, всю бібліотеку, всі книжки, в кожному куточку було, в одягу, в всіх абсолютно місцях в хаті, де тільки було, то була чиста руїна, то було жахливе. І з самого початку вивели маму, дали, пред'явили ордер на арешт. Її вивели, не дали мені можливості з нею попрощатися. Батько дістав тяжкий приступ, і після того його вивели. Ну і помешкання, дві кімнати, які були, зараз відразу запечатали. Ну і значить, таким вони опинилися в тюрмі на Лонську. Після того батько був суджений на 25 років, як ви вже сказали, мама на 25 років. А коли це було, відбувалося зранку, вночі, коли вони це пішли? Вночі. Прийшли вони вночі, безперечно було дуже такі, то було щось неймовірне і дуже страшне. Тому що, знаєте, ця їхня поведінка була настільки нагла, настільки визиваюча і настільки брутальна, що вони не числилися з нами як людьми, а просто як з якимось, розумієте, не то що другорядним, а взагалі не людьми. Це була весна 48-го року, і вже в жовтні, тоді пані Ярослава була студенткою медінституту із 45-го року, і на четвертому курсі медінституту по дорозі з медінституту додому її також арештовують. Як відбувався ваш арешт? Коли верталася з інституту, двоє КГБ-стів вхопили мене за руку і насильно запхали в машину. І повезли мене в обласне КГБ на вулиці Дзержинського. Ви знаєте, там перебути, то було пекло на землі. По-перше, знущання неймовірні. 28 днів не дали мені можливості ні одного дня заснути. Тільки мусила сидіти я на табуреці, яка була прикута до землі. Слідство велося з бійкою, з лайкою, з нецензурщиною. Неможливий спосіб з зухвальством. Ви знаєте, до того дійшло, що коли я сиділа, відповідала на запитання, то підходив він до мене і копав ногою ногою в коліно, то в кістки ніг, вхопив мене за волосся,
з ритмічними ударами бив мене головою до стіни, до втрати повної свідомості. Бив мене, розумієте, з величезною палкою, вона була всередині мідяна, а зверху гумова, і по голові, і по плечах, де тільки попало. Ні одне слідство не було без фізичного втручання. А найстрашніше було, що ночі приходили, не заводили мене в камеру, а змушена була я сидіти на табуреці, прикутий до того. Знаєте, якщо ти був сидів там і за стіною чув страшні крики, і таких самих дівчат, старших, молодих, били несамовито, всюди вони знущалися в тільки фізичній силі. Цілими днями я змушена була стояти біля стіни з руками заложеними взад. Не сміла я ні повернутися, ноги набрякали, роздягнутися не було де. А про це, щоб заснути десь і відпочати, то навіть не було і мови. Крім допитів, НКВД-сти також організували провокацію. Як це виглядало, в чому вона полягала? На відповіді мої, що не чула, не знаю, не бачила, мій слідчий був страшно незадоволений тим. І рішив, значить, створити провокацію. Про чому я не знала про це, що це є така провокація. Пізно вечором посадив мене на машину Бобик. Біля мене двох чергових, він переді. І поїхав ми. Сказав він, що ми їдемо, що я їду на зустріч зі своїм братом, що він буде на мене доказувати про те, що, значить, яку я участь принимала в підпільній роботі. Ну, їдемо ми дорогою шосейною, по дорозі темна ніч, машина псується, шофер ремонтує її, і тут в моменті над'їжджає з другої сторони фіра. Ну, і шофер, і цей мій слідчий змушує розвертатися конями, каже мені пересісти на машину, на фіру, і поруч зі мною і двох моїх, значить, якісь бійці, які були. Їдемо ми спочатку фірою, шосейною дорогою. Пізніше їдемо на Полеву і опиняємося в лісі. В лісі розгортається страшний бій. Мої чергові, які біля мене, вступають в бій. І тут під час стрілянини, дивлюся, один лежить вбитий і другий вбитий. Ну, а хлопці з лісу задоволені, вискакують на фіру, зав'язують мені очі, накидають мені мішок на голову і везуть мене в невідомо відомо. Починають співати партизанські пісні. Знаєте, я тут призадумалася, як це так, щоб в лісі партизани співали голосно. Ну, але її привезли мене в ліс, хатинка. А в ті, то так якби стодола якась, чула я, що там десь хрумотить коровця, жує. І переді мною величезний отвір. І примушують мене в цей отвір лізти, в глибина. Бункер, в якому я знаходилася, маленька кімната, з двох сторін два пріча. На одному із них лежав так званий, як вони називали, провідник. Маленький столик, на цьому друкарська машина і розкидана повно різної літератури. Коли я зорієнтувалася, що коли мене привезли в бункер, мене слідчі, з яким я вже йшла в дорогу, він зібрав всі документи слідства, які він питав допити, і забрав він таку папку, знаєте, як то спортивна, військові папки, і там, де документи мого слідства. І коли я звернула увагу,
що один із тих, який привів мене до бункру, дивлюся, а то не жовта, не жовта ясна папка, а стара брудна. І я зорієнтувалася, думаю собі, як це так? Яким чином могли ті документи з одної папки появитися в другу, а пізніше в другому? Як це так, що над'їхала машина, і тут же відразу фіра явилася, і тут же відразу бій. А бій видався мені такий театралізований. Знаєте, що просто щось неймовірне, щоб відразу два мої, які мене супроводжували, які пильнували, були вбиті. І я подумала собі, от так, напевно, я знаходжуся на провокації. Правда, ніколи про провокацію таку я не чула. В камері, в бункрі, в якому знаходилася, кожний день мене пильнували по два чергові. На столі було порозкидано повно літератури, і вона цікавила, як це так, що ви не цікавитеся цією літературою, що вас не цікавить? Починали співати партизанські пісні. Чому ви не допомагаєте нам вторувати партизанські пісні? Чому ви не співаєте? Прошу? Повстанські пісні. Оце, що я сказала, що був друг провідник, весь час вів в мене слідство. А з ким, де, як я працювала, а де чому я, значить, не хочу йому відповідати на питання, що в дійсності я працювала, була, значить, з підпіллям, що мої батьки працювали, що мій брат працював. І як то я в стороні є і нічого йому не хочу сказати. І так слідство велося 3 дні. Після 3 днів мені не дали мені абсолютно нічого їсти і сказали про це, що бункер є обложений військом большевицьким, і не маю, що нам дати, що не знають, що дати з'їсти. Фактично 3 дні я була без куска хліба і без крути, і ані води також не дали. На 7-й день прийшов до бункру статечний чоловік, дуже такого віку, як мій батько, і каже: «Ой, як ти, я тішуся, що я тебе бачу. Тепер ти можеш нам розказати, де знаходяться наші зв'язкові. Мені треба з ними навести зв'язок. Чому ти розкрийся перед нами? Це для нашої України, це для нашої, розумієте, для нашого підпілля». Я кажу: «Я вас не знаю. Я нічого не знаю. Я з підпіллям ніколи нічого не мала до діла. Я нічого не допомагала, я не робила». «Ах ти така! Ах ти комсомолка!» І на 10-й день мій слідчий, цей орел, який весь час вів допити, каже: «Ну, отакі, як ти, не місце на землі». Я зауважила, що під одним із причин був величезний шнур, такий довжезний. І там він вже був заготований з петлею. І цю петлю, зашморк, закидують мені на шию і починають затягати. І кажуть мені: «А тепер, що ти перед смертю скажеш, як ти працювала, хто ти є?» Ну, я безперечно переді мною тумані, знаєте, страшно стало. Я сказала: я і такою, як я вам розказала. Я нічого абсолютно не знаю, з підпіллям до діла нічого не маю. Про зв'язкових я вам нічого розказати не можу, бо я з ними нічого до діла. Ах ти комсомолка, ну тоді тобі смерть. Один із тих присутніх, яких було 3, сказав: «Друже провідник, даруй життя, нехай знають, що ми гуманні, що ми є гуманні і даруємо життя такій комсомольці, як вона». Ну і зняли тоді петлю зі шиї з мене. І цієї ж ночі, вночі вивели мене в ліс, невідомий, темний, почав накрапати дощ зі снігом. Я, розумієте, була впевнена про це, що вони мене хочуть розстріляти. Не знала, куди йти, в яку сторону. Зупинилася на пеньку. Деякий час вже почало світати. Я почула гавкіт собак і пішов в тому напрямі. Я пішов в село, до крайньої хати села. Коли я дійшла до крайньої хати, там, да, я попросила, щоб показала мені дорогу. Це було в неділю, що я хотіла піти була до церкви, до священника, висповідатися. І так сталося, я прийшла, розказала, що знаходжуся в особливих обставинах. Прошу дати знати, моя тільки бабуся була одна, осталася в живих, щоб дати знати, що я є жива. Ну і тут же після служби Божої
я відправилася, дали мені гроші на квиток, і я сіла, приїхала до Львова. До Львова приїжджаю, і немає куди діватися. Помешкання повністю закрите є. Я змушена була піти до своїх товаришок з інституту і там у них залишитися вже жити. За мною весь час слідкували. І після дали можливість мені трошки походити в інститут. І після цього мене знову вдруге арештують. Прийшли до хати, зробили обшук. І так як я стояла, мене відправили в тюрму на Лончику. Вночі мене, коли привели в тюрму, відразу відправили мене в баню. Ви знаєте, це була дуже прикра історія, але це мушу розказати, тому що вони там втрачають чоловік людську гідність. Я не хотіла митися. Зірвали з мене одяг, познімали з мене всі гумочки, всі гузочки повідрізували, все, що тільки можливо, заставили мене холодною водою митися. Причому банщики були чоловіки, молода дівчина. Приніше прийшов перукар, соромливі місця зняли волосисту частину. І таку розхрістану, мокру, не маючи вдягнутися, направили мене в камеру. Опинилася я в камері. В камері знаходилася одна дівчинина, яка представилася, що вона студентка університету. Почала відразу, дала мені можливість трошки привести себе до порядку, причесатися, гумку зробити мені, там гузочки позашивати. Сиділа вона на матраці, навіть пригостила ковбасою з хлібом. Я була здивована, думаю, о, то ще в тюрмі ще не є так зве, значить можна на матраці сидіти і ковбасу з хлібом їсти. І на слідуючий день її викликають зараз на допити. А тут, я буду скорочено, а тут в камері роздається стук Морзе. І я по стуку Морзе доводять мене до кінця камери, і в камері є невеличкий отвір, і тут я чую, уважай, ти знаходишся в сексотка. Вона доносить, і значить нічого перед нею не говори. А я була дуже здивована, як це так, вона мене так гарно прийняла, вона так мною заопікувалася. Вона відразу почала мене питати, по якій є справі, яким чином я опинилася, значить, де я працювала. І коли почала говорити мені за Шухевича, за Провіти, за те, каже, як це так, як ти не знаєш, як тобі не встидно, та ти ж студентка, щоб ти не знала, як у нас працювало підпілля, як у нас українська повстанська армія творилася, як ти абсолютно нічого не знаєш. Друга провокація їм не вдалася, і мене перевели в загальну камеру, де було 17 чоловік. Малесенька кімнатка. Факт, не було ані матраца, ані ліжка, ані подушчинки, голі стіни і тільки спали на підлозі. Одне єдине, що лампочка була задротована, яка світила день і ніч, а в кутку була тільки параша. Що це означає? Бочка желізна, прикрита дном, і вона служила за туалет. Умови в тюрмі жахливі. Кожний день відбувалося слідство, кожний день викликали дівчат і жінок. Всі абсолютно приходили після побою, побиті, зуби повибивані, волосся повидирене, обкровавлені, збиті, настільки, що розумієте, що приходилося рани їх з водою і підліковувати, як хто як міг. Були дуже страшні обставини. Навіть була одна з нами дівчина, жінка була семимісячна, вагітня, то після побою в неї почалася кровотеча. Була жінка, яка, розумієте, втратила двоє дітей, себе дуже мужньо вела на слідстві, прийшла повибивана зубами, ціла обкровавлена, що приходилося їй надавати поміч. Там можна було наслухатися страшних історій, а давали їсти то в три рази в день 500 грам хліба, трошки солом'яно-жовтої води, ніби то чаю називалося, і тюльки. А обід баланда, то є, значить, відходи з капусти, якоїсь там моркви. То просто в перші дні неможливо було їсти. Обставини страшні. Таке невеличке уточнююче запитання. Хто, за що сиділи ці люди і хто вони були там, за освітою, звідки? В камері знаходився різноманітний елемент.
бо люди з вищою освітою, бо навіть науковці, бо селяни, а більшість знаходилося селян і робітників. І жінки, це були жінки-героїні, в дійсності, як би то не було, якого би було інтелекту, якого були великі жінки, славні жінки України. А за що вони там сиділи? За політичні, так? Це що? Були політв'язні. А всі, абсолютно, то цей контингент, який був, це був весь політичний. Там їх, то частина їх було, які принимали участь у визвольних змаганнях. То були, значить, матері, яких діти загинули в УПА. То були матері, яких участь приймали батьки чи чоловіки. То всі абсолютно були політичні в'язні. Не було у нас в'язнів яких інших. Значить. Через 6 місяців без суду пані Ярославу транспортували до пересильної тюрми, там, де створюється наш музей. Це був 49-й рік, вона потрапляє на пересилку. І там зустрічає своїх рідних на пересилці, так? Так, на пересильному пункті я зустрінула своїх родичів, себто одну тету з 2 дітьми, другу тету з 3 дітьми, з маленьким немовлятком на руках. І та дитина тяжко хвора була, так що ми дітей оставили одних самих, а маму положили в лікарню з дитиною тяжкою. Ну і після того всього нас відучили. Цих ті, які були перевезені із тюрми на пересилку, відправили відразу на етап. На жаль, ми змушені завершити цей формат. Можливо, у вас є запитання до пані Ярослави, для того, щоб ми мали можливість все-таки почути вас, і, можливо, ви мали би можливість отримати відповіді на ваші запитання. Ви вже почали говорити про каторжні роботи. Так. От, і нам, думаю, було б цікаво всім дізнатися, що відбувалося. Як вони відбувалися в ті часи, якраз, от, думаю, це основне. Значить, етап наш був дуже тяжкий дорогою. В дорозі ми їхали так званими телятниками. А телятник – то є, ну, знаєте, свідомо. Були тільки одні суцільні нари. В одному в такому вагоні було 60 чоловік. І був різноманітний контингент. І були старенькі, і молоді, і з дітьми. І не мушу вам згадати тільки за один такий момент, що була жінка з дитиною, хлопчиком Юрчиком. Чудовий хлопчина з великими синіми були. І та дитина весь час плакала, кряхтіла. І що, він був дуже тяжко хворий. І незважаючи на це, що він був такий хворий, їх все одно везли на етап. І через 6 днів, кожного дня стукали в двері і просили, щоб викликати фельдшера чи викликати лікаря, щоб дати допомогу тій дитині. Дитині допомоги не дали. На 6-й день прийшов фельдшер, кинула кілька таблеток і на 7-й день та дитина померла. Ви знаєте, це був такий страшний жах, як та мама в якійсь страшній розпуці була за тою дитиною і як то тіло виносили з вагону, що вона не могла була ані його не знала, де його поховають і де, куди. І після того ще 2 чоловік стариків також викинули як колоди із нашого вагону. В вагоні були суцільні нари і лежали один біля одного. І найстрашніше було те, що один раз в добу давали нам їсти, один раз в добу, вечором, коли вночі, вечором зупинявся поїзд. Але страшні були воші. Оце ті воші нас добивали. Вони так кусали, ви знаєте, не тільки в голові, а по всьому тілі. І так рушитися не можна було, встати не можна було, бо не було куди ходити, бо було так, як селеці боці прибиті. А ще найприкріше було, це було з туалетом. Туалету не було, було тільки вирізати. На дошка і присутності всіх приходилося всі фізіологічні свої потреби виконувати. То було дуже страшне. Ми були жахливо голодні. І жадні були кусочки хліба. А той хліб ми діставали всього один разок пайок і один раз, значить, баланду якусь і той чай, який нещасний, то не був чай, а звичайно за соломіна вода. Ну, приїхали на
Можна так, далі. Просто питання прозвучало, що саме ви робили на спецпоселенні? Якщо ми так перейдемо, більше конкретніше. Конкретно, так. Нас на пересильці розподілювали на різного роду роботи. І 37 чоловік, які були одиночки, направили нас в ліс в тайгу. В тайгу прийшлося, нас спочатку везли 3 дні. 3 дні їхали ми по шосейній дорозі. На відкритій машині при 40 градусів, прошу уявити собі, їхали ми шосейною дорогою до місця, значить, нашого, де ми мали бути направлені. І 37 чоловік від моменту, де зупинилася машина, йшли 4 кілометри тайгою. А що це тайга? Ліс, кругом ліс. І величезний куча гори і сніг. Всюди сніг. І ви знаєте, сніг настільки високий, що був доходив навіть до грудей, то в залежності, де деякі місця були засипані. Вдягнені ми були спочатку по літньому. На пересилці нам дали ватні штани, ватну фуфайку і чоботи. Найстрашніше, що мені дали 39-й розмір, сніг насипався туди. Як ішли ми, то значить, дороги не було в тезі, то ішли так доріжкою, один ступав і за ним слідом і другий. Ну і там, безперечно, було все під контролем військових, які нас пільнували з псами, доводили нас до місця прибуття. Де ми опинилися? 37 чоловік, яких нас підібрали на лісоповал і на шурфи добувати золото, опинилися ми в бараку, який знаходився серед лісу, один одинокий, побудований був по типу колиби. То, значить, бревна з дерева, і між деревами щілини запихані мохом. 2 маленькі віконечка, засипані снігом, долівка землі ниста. З самого краю, коли тільки заходилося, 2 бочки. Одна бочка служила на воду, а друга бочка для того, щоб можна було щось зварити чи підпалити. Води не було, приходилося топити сніг і в ту бочку наливати, і тільки снігом користуватися. Посередині був величезний стіл і 2 лави. І кругом оцього бараку були суцільні нари. Уявіть собі, що не було ні матраса, ні подушки, ні коця. Хто що мав, то ставив під себе і тим накривався і тим. Воду пили тільки то, що, значить, топили сніг. Одна жінка, себто пані, з якою я познайомилася в тюрмі, пані Постолюкова, з її зробили нянькою, то, значить, що це означає, що вона мала полити в бараку, мала трошки робити якийсь порядок, кому що, можливо, було хтось з собою привіз підварити, і решта топити воду. Зі снігу на воду. Рано о 6-й годині підйом, до 7-ї години мусили бути готові. І дали нам пиви, дали сукери, дали інші наряддя і вислали в ліс. Тайга, ні дороги, все заметено, все сніг, температура 40 до 50 градусів, руки замерзали. І дали нам, значить, дерево, назначили дерева, і маєте оце дерево зрубати, оце дерево зрубати, оце дерево зрубати, його порізати на куски і поскладати. То прошу уявити собі, що ми ніколи пили в руках не мали, сукерни не мали поняття. Як можна було молодим дівчатам давати таку тяжку фізичну роботу? А мусили були вони виконати норму, бо нам, якщо не виконав норму, значить тим самим не дали нам грошей. А не дали грошей, не було за що нам купити ні куска хліба, ні якоїсь кашки якоїсь і соли до неї. Ну і розумієте, нам на самого початку дали 5 карбованців авансу. Ми за тих 5 карбованців перших днів купили собі хліба, купили собі хліба. 4 кілометри треба було йти тайгою. Одну ногу витягнув, другу запхав, крок за кроком, щоб дійти до найближчого посілка, де було можна дістати той хліб. То купували той хліб, купували трошки чуна, купували якоїсь крупи і соли.
абсолютно жодного тушчу, жодного цукру, нічогісінько, бо не було за що купити. І таким чином на тій борщі, яка я приходила пізно вечором, і варила ту якусь юшку, чи варила ту кашу, чи що-небудь. Голод був страшний, бідували в неможливий спосіб. І коли ми не могли були виконати ці норми, розумієте, вже побачили, що до чого то доходить, то дали нам вже звалені мужчини, чоловіки звалювали ці дерева, а ми мали що 3 метри розрізати і ці дерева, і ще до того складати їх на куп. Мороз тріскучий, з'їсти нема що. Теплої страви абсолютно жадної. Обіди нам ніхто нічого не давав. Хто що мав зі собою кусочок хліба, ховав його сюди за пазуху, бо він замерзав абсолютно до шкла. То коли в процесі, десь перша, друга година нам можливість ватру запалити, на кусок патика застромлювали цей кусочок хліба, щоб він розігрівся, бо він був замерзлий до шкла, щоб можна було його кусочок з'їсти. Пауліна з Польщі. Так. І вона говорить, що тема ОУН і УПА є дуже складною, зокрема в українсько-польських стосунках. Що можемо зробити, що можуть зробити українці і що можуть зробити поляки зі своїх сторін, щоб порозумітися і щоб було це порозуміння? Я думаю, що історія поставить все на своїх місцях. Але на сьогоднішній день, коли ми знаходимося майже в однакових обставинах, і коли, розумієте, нам загроза є війни, і коли ми являємося Україна буфером, який, розумієте, не допускає цих москалів йти на інші держави, то я думаю, що ми повинні наладнати між собою настільки теплі стосунки і співпрацювати, тому що ми знаходимося на одній планеті. В мене до вас питання таке, буквально кілька слів. Що ви відчували 24 серпня 1991 року? Ви знаєте, мені здається, що більшого щастя я не могла була. Це була найбільше вимріяна, найбільша моя мрія, що я все-таки ми дістала свою незалежну самостійну українську державу. Тоді, коли боролися мої діди, коли мої батьки, коли ми участь приймали в тому, і знаєте, мені здається, що і вся нація наша була в ейфорії. Це було найбільше щастя в моєму житті. Пані Ярославе, скажіть, будь ласка, після каторги, коли ви повернулися до Львова, коли настав цей момент, коли ви змогли публічно розповідати про те, що чим ви займалися у Львові, коли ви працювали в тій, були в квартирі, де був пункт передачі зв'язку. Коли ви змогли публічно розповідати про все те, чим ви займалися? Публічно я могла тільки тоді, коли вже стала наша незалежна, утворилася наша незалежна українська держава. З тих пір вже можна було. Я виступала в багатьох місцях, і мене запрошували в університеті, коледжі, по школах і всяких установах інших. Це ми тоді приймали. Треба було розкривати дійсність і все це ті пережиття, які у нас прийшлося пережити. Одна тільки ремарка. У 60-х роках пані Ярослава активно долучилася до руху шістдесятництва. Зокрема, вона була знайома особисто з Чорноволом і допомагала друкувати сам видав. Як відбувалося, що? Дисидентський рух у Львові. Чим саме ви займалися? А це тоді коли рух був? Та, дисидент. Бачите, в 64-му році я познайомилася з дружиною Чорновола. І вона почала працювати з нами в лікарні. І ми, знаєте, якось так настільки подружилися, що вона мене ввела в курс справи шестидесятників. І тоді вона мене познайомила з братами Горенями, з Стефанією Шабатурою, з Світличним, з Евгеном Сверстюком. Ну, і в тому числі зі своїм рідним чоловіком Чорноволом. А оскільки, розумієте, був такий час,
що вони дуже багато працювали були і видавали перший вісник, український вісник, який зіграв величезну роль для підняття національного духу українців. Ну і, значить, я включилася також в допомогу друкування цього вісника. Мушу вам сказати, що я по сьогоднішній день маю ще 4, розумію, примірники журналу, які зберігся мені ще після того. А як то ставалося? Значить, коли я працювала, то до нас дружина Гореня, її син, пізніше там знайомі приходили до нас на роботу і приносили ті статті. А я мала знайомство свого колегу, який працював в політехнічному інституті на кафедрі геодезії. Ну і ми домовилися, він там організував якраз друкарство оцього українського вісника. Друкували там вони по ночах. Безперечно, це було дуже небезпечно, бо якщо б там хтось довідався, або хтось би був сипав, то була б вся кафедра полетіла, або б арештовані, були суджені і так далі. Ну і таким чином, значить, прийшлося, значить, друкували вони, і все вони приносили до нас до хати. А з хати завжди забирав і сам Чорновіл, і я відносила, і діти мої, сини, оба також відносили. Кожним разі участь приймала ціла хата для того, щоб, значить, допомогти в друкуванні того українського вісника. Ну, а той український вісник розповсюджувався вже серед своїх знайомих, серед друзів. Чим раз то більше, а чим більше його продукували, тим більше, значить, мали можливості працювати. Коли я принесла журнали до помешкання Чорнового, я застала таку картину. Він дві кімнатки, маленькі, хрущовки. На одній кімнаті він сидів на підлозі, роздягнений в пояс, тільки в трусиках, і кругом обложений літературою. І так він працював. А в другу кімнату, коли я зайшла, там сиділо 5 чоловік за друкарськими машинками. Причому це було літо, дуже гаряче, віконечко було закрите, бо не можна було, щоб сусіди не чули стукіт друкарської машини. Тоді не було ще можливості, так як сьогодні, на комп'ютері. І вони таким чином вони друкували, розумієте, при закритих дверях, а на кухні також ще двоє, маленька кухоночка, і на двоє чоловік сидів за друкарськими машинами, і так вони працювали на той український вісник. Пані Ярославо, що би ви сказали от цій всій молоді, яка тут присутня, що би ви нам порадили як майбутній генерації, яка керуватиме державою, яка буде створювати зв'язки з іншими державами? Я вважаю, в першу чергу, що треба вчитися. Вчитися і вчитися, і ще раз вчитися. Та тільки через знання ми можемо здобути все. Таким чином, ви розумієте, буде могутня, сильна і кріпка держава, в якій би ви не жили. Чи це буде Німеччина, чи це буде Польща, чи це буде Україна, наша незалежна, розумієте? Але знання – то є в першу чергу.